Отож, готові працювати 4 дні на тиждень. 70% українських роботодавців не проти спробувати перейти на 4-денний робочий тиждень. Про це свідчать результати опитування сайту пошуку роботи Джубл. Зазначається, що у рамках експерименту продукт чи послуга, яку надає бізнес, має залишатися для клієнтів доступною і без змін. Прихильники 4-денного робочого дня відповіли, що такий графік дозволить дати більше свободи для працівників, зменшить офісні витрати і збільшить самодисципліну. Противники ж кажуть, що діяльність деяких компаній не підходить для такого формату роботи, що це зменшить доходи компанії та контроль за роботою співробітників. Більше половини опитуваних вважають реалістичною можливість введення такого робочого графіку в Україні. А до слова, в Ісландії вже провели експеримент з 4-денним робочим тижнем. Його результати показали, що люди стали щасливішими, а продуктивність навіть збільшилась. Ну і нагадаю, що раніше в Ісландії провели масштабне дослідження. Там замість 5 днів на тиждень працювали 4. Ініціювали його міська рада Рейкявіка та національний уряд. Загалом залучили понад 2500 робітників, що близько 1% працездатного населення країни. І як результат, працівники зазнавали меншого стресу, вигорання і додають, що от їхній стан здоров'я і баланс між роботою та особистим життям покращилися. При цьому продуктивність залишалася незмінною або навіть покращувалася. Експеримент змусив профспілки переглянути схеми роботи. І зараз 86% робочої сили Ісландії або перейшли на коротші години за ту саму зарплату, або ж отримують право на це. Ну і обговоримо цю тему зараз з експертом. З нами на зв'язку Лідія Ткаченко, експертка з ринку праці. Вітаємо вас. Добрий вечір. Отож, чи можливі взагалі в наших реаліях такі експерименти? Чи погодяться роботодавці на це? Адже перспектива насправді таки довготривала. Зараз працюватимуть кількісно менше, а лише згодом, через якийсь час, це відобразиться на якості. Ну, звичайно, що це можливо, але не у всіх сферах. І, звичайно, що, мабуть, не всі роботодавці цьому будуть раді. Це залежить дуже сильно все від структури економіки, тому що у нас дуже багато людей працюють, наприклад, у сфері торгівлі. І ми бачимо, що у нас дуже багато магазинів, які працюють без вихідних, навіть у святкові дні, і працюють, що називається, 12 годин на тиждень. Тобто у нас великий сектор економіки такий от розрахований на дуже довгий робочий час. Тобто це свідчить дійсно про низьку продуктивність. І звичайно, що загалом бідність країни також, тому що навіть відпрацювавши повний робочий час, багато людей отримують зарплату, скажімо так, до 10 тисяч гривень. Тобто це насправді для нас поки що досить далека, напевно, перспектива, коли ми всі зможемо прям працювати значно менше часу, продуктивно і отримувати хорошу зарплату. Тобто, в теорії, якщо зменшиться кількість робочих днів, то може і знизитися зарплатня, чи як? Може бути цілком. І це буде, насправді, це досить складно буде перевірити і довести. Тому що облік робочого часу на сьогоднішній день, він не налагоджений так, як треба. Тобто, коли людина прийшла на роботу і коли вона пішла, це ще можна якось перевірити, да? Поставити там якісь переписки, наприклад, електронні чи що. Але чим людина займається на роботі і скільки часу вона працює, і продуктивність навіть не завжди так легко виміряти насправді. Тобто, коли люди роблять якісь речі, да, там, де можна полічити, скільки ти там виробив чогось, да, тортів, скільки ти спік за зміну, то це одна справа. А коли йдеться про роботу, скажімо, там, де так важко виміряти все кількісно, то і продуктивність буває не одразу легко помітити. Ну, от локдаун насправді нам показав, що офісні працівники не завжди потрібні на своїх робочих місцях. 5 днів на тиждень, по 8 годин. Можливо, можна оптимізувати процес, перевівши когось частково на дистанційну роботу? Звичайно. І тут головне навіть не те, щоб працювати 4 дні на тиждень. Головне, щоб був гнучкий режим часу. І людина могла обирати для себе те, що їй зручніше. Ну, звичайно, в рамках якихось там встановлених, залежно від регламенту роботи, від характеру роботи,
Але дійсно, щоб у людини був вибір, наприклад, працювати менше на одну годину щодня. Ну, тобто має бути якась гнучкість, щоб підлаштовуватися під людину. Насправді працівники дуже до цього, ну, вони дуже чутливі до цього. Тобто дуже велика проблема наших роботодавців, що вони дійсно дуже захоплюються контролем. Їм здається, що якщо вони зберуть усіх в офісі, то це вони вже так добре проконтролюють роботу. Насправді це дуже часто просто, ну, якби просто показати свою владу, і немає ніякого, ну, за цим ніякого сенсу особливо немає. І, до речі, от я почитала більш, ну, детально про цей експеримент в Ісландії. В тому числі вони скоротили час, який витрачається на різноманітні засідання, організаційні якісь зібрання. Тобто, насправді, дійсно, наскільки раціонально ми використовуємо свій робочий час, наскільки добре організований наш трудовий процес, а наскільки добре взаємодія між працівниками налагоджена. Тобто, це багато дуже, це ставить нові вимоги до роботодавців. І я от зовсім не впевнена, що наші роботодавці так масово на це готові піти. А як чисто гіпотетично оця от історія може вплинути на ринок в праці? Чи не збільшиться, можливо, кількість вакансій? Тому що оскільки 4 робочих дні, а деякі от магазини, до прикладу, ви навели приклад, що працюють вони 7 днів на тиждень по 12 годин, тобто, відповідно, можливо, доведеться збільшувати штат. Чи якось це вплине загалом на кількість вакансій, до прикладу? Звичайно, це може вплинути. Ну, тоді, якщо роботодавці будуть набирати додаткових працівників, тоді вони скоріше за все і зменшать зарплату тим працівникам, які будуть працювати менше робочого часу. Тобто у нас скоріше за все це буде, ну, і це буде досить дійсно складно довести щось, тому що у нас досить велика проблема з дотриманням трудового законодавства, його ігнорують просто масово, тому, ну, на жаль, якби можна навіть очікувати, що буде дійсно свідомість з боку працівників, але чи зможе аж настільки ретельно держава це все проконтролювати, враховуючи все таки слабкість наших профспілок. Ну, тобто, поки що у нас більше тут питань і більше ризиків, ніж так. Тобто, ми, очевидно, що можуть різні фірми, різні підприємства, вони можуть проводити і проводять такі, є приклади, є установи, які, наприклад, в державних установах дуже часто скорочують час перерви на 15 хвилин і в п'ятницю, наприклад, короткий день. Тобто, насправді, це є різноманітні такі системи, і звичайно, що, ну, головне це дійсно, щоб була якась гнучкість і щоб працівник мав можливість обирати. Дякуємо дуже вам. Відпочинок – це звичайно дуже добре, продуктивність – це добре. Дякуємо дуже вам, пані Лідія. З нами на зв'язку була Лідія Ткаченко, експертка з